Електрокартон широко застосовують у різних сферах – в енергетиці, для створення електроізоляції, у швейних майстернях, для виготовлення лекал, у діловодстві, для довгострокового зберігання документів. З такого картону роблять папки для паперів, підкладки у багетах для картин та фотографій. Картон такого типу має хороші споживчі якості, може витримувати температуру до 90 градусів та напругу 220 кВт. Електрокартон виготовляється за спеціальною технологією та має природний горіховий колір. Необхідний розмір та його вартість ви можете уточнити у відділі продажу. Компанія «Стандарт Комплект» надає широкий асортимент товару, з яким можна ознайомитися на сайті компанії. Посилання знаходиться в описі.